З початком теплих весняних днів традиційно у квітні ентузіасти з числа представників друкованих та електронних ЗМІ міста присвячують один робочий день трудовому десанту. Ця акція має назву «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя». З кожним роком вона набирає обертів. У цьогорічній толоці збираються взяти участь більше 500 чоловік. Крім газетярів, представників сайтів, теле- і радіокомпаній виявили бажання зробити наше місто чистішим підприємці, студенти, представники лісгоспу, інші мешканці міста. Лісгосп бере на себе висадку дерев у сквері Скрябіна біля палацу молоді і студентів. Загалом прибирати планують у 5 місцях. Це вулиця імені Тараса Григоровича Шевченка в центральному міському районі, який виповнюється 90 років. Також на Інгулецькому плацдармі, що за селом Чкалівка, будемо прибирати меморіал. У парку Веселі Терни традиційно цей парк засмічують люди, а ми туди будемо виїжджати і працювати разом з школярами, просвітянами. Ще будемо працювати, звісно, у сквері імені Скрябіна, який відкрили минулого року у грудні поблизу Палацу молоді і студентів. Ну і, звісно ж, теж у рідному для нас районі, в центрі міста, у Саксаганському, на виходах амфіболітів, де вийшли зеленкуваті каміння кілька тисяч років тому. І сьогодні це геологічна наша така гордість Кривого Рогу. Допомогу в організації акції надали керівництво патрульної поліції міста, південний, північний та центральний комбінати, місцеві підприємці. Я дуже хочу, щоб до цього нашого заходу екологічно приєдналися і криворіжці. Можливо, і не приїхали до наших місць роботи, а посадили біля свого двору, біля свого під вікном вишню чи яблуню. І таким чином озеленили і впорядкували наш рідний Кривий Ріг.